Всім привіт! Ви бачите мене в цій спортивній формі, в цьому чудовому спортивному залі. І це означає, що після 3-річної перерви я повертаюсь до спорту. Я дуже за цим сумувала, але не була готова фізично і, певно, морально. Тепер я готова. Я почну з загальної перевірки стану свого тіла і буду щоденно виконувати певні вправи, які, я вважаю, є дуже корисними особисто для мене. Вони можуть бути адаптовані під кожного, хто буде це виконувати. Тому, якщо вам цікаво, слідкуйте за мною, долучайтесь до мене і підписуйтесь на цю сторінку, де я буду запрошувати вас і додавати в ваше життя трошки спорту.